Усім вітання, ви слухаєте та дивитеся програму «Радіо Майдан», ведучий Василь Левицький. Звертаю вашу увагу, що наразі програма виходить у запису, тому телефонні лінії, на жаль, не активні. Однак, гадаю, що не завадить це актуальності та цікавості нашої розмови. Зараз 214-та річниця від дня народження Тараса Шевченка. А постать найвідомішого українця досі залишає чимало таємниць і водночас впевнено залишається жити з нами. Тема сьогоднішньої передачі – Шевченко для наших сучасників. Представляю моїх гостей. Наталія Володимирівна Чеботарьова, учитель української мови та літератури, навчально-виховного об'єднання, багатопрофільний ліцей, фізико-математична школа, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 18, Центр дитячо-юнацької творчості «Надія». Тамара Анатоліївна Васильєва, учитель української мови та літератури, цього навчально-виховного об'єднання номер 18 школи, Софія Переверзєва, учениця 7 ОГ класу, переможниця Всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Доброго дня, вітаю всіх. Вітаю з сьогоднішнім святом, до речі. Хто для вас же Шевченко? Для кожного з вас, і, можливо, будемо виходити на рівень осмислення, хто Шевченко для сучасників в цілому? Березень в Україні часто називають Шевченковим, і це не випадково, оскільки щороку Шевченко в березні приходить до нас, і щороку він приходить новим і неповторним. Відомо і зрозуміло, що для кожного свій Шевченко. Наразі від того, що ми думаємо і вважаємо, що Шевченко настільки відомий і зрозумілий нам, що ми все про нього знаємо і розуміємо, наскільки є глибина його. Але все ж таки це тільки ілюзія, оскільки цінність Шевченка як явища невичерпного і неповторного є в тому, що він символізує душу українського народу, його дух, пам'ять. І це ім'я асоціюється з чимось дуже рідним, близьким та українським. Що для вас асоціюється, пані Софія? У кожного народу є свої талановиті митці-письменники, які прославляють свою країну. Для України таким митцем є Тарас Григорович Шевченко. Я вважаю його сучасником, адже його творчість невмируща. Своїми творами Тарас Григорович запалив вогник любові до батьківщини, який ми повинні берегти і дорожити ним. Шевченко для вас, Наталія Володимирівна. Хто? Шевченко для мене – це глибина. Це пророк нації, і Шевченко – це Україна. Україна в розумінні тому, як її сприймав Шевченко, і як повинні ми любити і розуміти її на сьогоднішній день. Це не просто талант, це геній. Шевченко для мене – це все. От Тамара Анатоліївна сказала, що приходить Шевченко новий і неповторний. Яким же приходить цьогоріч він до нас? Наскільки він сучасний у 2018 році? Сучасність Шевченка полягає в тому, що ми з кожним роком дізнаємося про нього як про нового. А про нового в тому плані, що це не той завжди відомий чоловік, стражденний в смушевій шапці, а хочемо бачити його людину, його почуття, емоції, про те, що він любив, міг любити, його любили. І в тому він той цінний і сучасний для нас є зараз. Софійко, ну а як ти думаєш, от Шевченко, наскільки він сучасним є для твоїх однолітків? І як тут можна його характеризувати з точки зору нинішнього часу? Я вважаю, що Шевченко, його поезія справді є сучасною, адже ми ніколи не забудемо того, що він подарував для нас, для нашої культури, для української літератури. Мої друзі, однокласники з задоволенням читають його поезії, і я в тому числі. Мені подобаються його вірші, його стиль і те, як він описує Україну. В чому ж сучасність, Наталія Володимирівна, от конкретно, якщо? Ви знаєте, сучасність саме в тому, що ми повинні по-новому його прочитати і зрозуміти саме сьогодні, тому що його поезія, вона
можна її співвіднести з сьогоднішнім днем. І недаремно його вважають пророком нашої нації, тому що все те, що він говорив тоді, він кричав, він намагався достукатися до наших душ, все те ми зараз бачимо і відчуваємо, що відбувається сьогодні. І він намагався саме своїми пророчими поезіями захистити нас від реалій сьогодення. Він передбачив те, що передбачив, звичайно, і він стояв набагато вище всіх тих його сучасників, які були разом з ним. І те, що не міг бачити хтось інший, Шевченко це відчував незрозумілими потягами своєї душі. Він бачив, відчував, він кричав, він плакав, він страждав. Тому що його цікавила майбутня доля України. України, на якій, на жаль, він був дуже мало. Ми знаємо біографію його, і дуже дивно, як, залишивши її в 15 років і 2 роки будучи, перша подорож, друга і потім після заслання, але він настільки глибоко її знав, відчував і пророчив все те, що сталося, може статися і станеться. Тому-то він сучасний, тому-то ми повинні зараз знаходити відповіді на сьогоденні проблемні питання в його поезіях, відкривати кобзар і читати. Тут, до речі, чи на жаль, чи на щастя, так досі є, як писав, про що писав Шевченко. Ну, тут таке вже філософське, звичайно, питання, наскільки ми просунулися майже, ну, півтора-два століття, ось цей відрізок часу від моменту, від процесу творення Шевченка. Софійка, ти сказала, що читаєш. Читаєш, читають. А які твори, от, на твою думку, нині, ну, взагалі імпонують, нині актуальні? І чи імпонують, чим нинішні твори Шевченка в інтерпретації от твоїх друзів, знайомих? На яких творів повертаються, які подобаються? Ну, мені подобаються «Іван Підкова», «Думка», «Заповіт», «Садок вишневий коло хати». Ну, тобто всі ті, в яких або описується природа, або історія України. А от до вчителів питання. Як ви зацікавлюєте, як професіонали, саме Шевченком? Тобто, на що звертаєте увагу під час вивчення кобзаря у школі? Які, можливо, підходи, форми, методи, акценти ставите? Ну, слід розпочати, мені здається, з того, що сама програма викладання української мови, літератури, перепрошую, побудована так, що Шевченко вивчається в кожному класі. Відповідно до віку і особливостей сприймання школяра. Ну, і треба зазначити, що Шевченко як громадянин і великий патріот України, він не міг бути байдужим до навчання, до освіти школярів. Тому ось його відомі такі слова: «Не дуріть самі себе, думайте, читайте, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь». Вони і є прикладом того, що Шевченко хотів, щоб освіта була якомога ширшою і всебічною для школяра. Звичайно, зараз ми маємо безліч інтернет-ресурсів, які ми застосовуємо в своїй роботі, це онлайн-подорожі, онлайн-екскурсії, онлайн-бібліотеки. Це і документальні фільми, і навіть же ми маємо зараз художні фільми про життя і творчість Тараса Шевченка. Але, безперечно, найкращим для вивчення творчості є саме аналіз. І прочитання його творів нікого не залишить байдужим в будь-якому віці. А аналіз може бути як традиційний, так і нетрадиційний. Тобто, це ось те, що можна використовувати в роботі. Як зацікавлюєте? Знаєте, методів багато, і форм, і зараз і новітні інноваційні форми викладання, але мені здається, що основне,
Я пригадала, в минулому році в мене був 9-й В-клас, і ось в кінці вивчення, бо саме в 9-му класі вже ми закінчуємо вивчення творчості Шевченка, і невідомо, чи повернеться уже учень, майбутній студент, а далі просто громадянин, до Кобзаря. І ось саме наше завдання вчителів в оцей останній, тому що за програмою, починаючи з першого класу, якісь є віршики, потім далі періоди творчості, і в 9-му ми завершуємо вивчення. І до мене підійшла учениця і говорить: «Дякую вам за Шевченка». І ці слова мене змусили замислитися, чому дитина сказала «Дякую вам за Шевченка». Тому що саме на плечі вчителів лягає та місія пробудити бажання читати Шевченка. Не тільки шкільну програму, а далі, у житті. Саме вчитель повинен допомогти розкрити його. Не тільки говорити, що він бунтар, революціонер, закликав, а от саме показати всю глибину і обшир його таланту. Щоб саме Шевченко постав в образі дитини не тільки поет, художник, прозаїк, літератор, але краса слова, показати, що у його вірші саме сконцентрована вся музикальність, художність. Ви можете читати його поезію, і перед вами буде лунати музика. Ви можете читати його поезію, і перед вами вимальовуватись картина, яку він малював. Багато будучи... хто і намальовано творів на слова, на тексти Шевченка, і пісень, звичайно, також. Але я думаю, що у кожного вчителя є свої методи і саме посіювання оцих зернин, як саме. Не всі, звичайно, з 30, з 20 учнів не всі потягнуться до Шевченка, але якщо декілька відсотків дітей полюблять його, пробудеться бажання його читати, його далі вивчати, я думаю, що на цьому місія вчителя буде виконаною. От дійсно, протягом всієї навчальної програми в школі Шевченко вивчається, і інколи може скластися враження, що його занадто багато. Як тут не перейти межу, щоб відторгнення не було, щоб не занадто було, щоб не набридно, можливо, комусь? І тут як, вгадати можна чи не можна? Моя думка, що саме багато занадто вимірюється в майстерності подачі. Якщо вчитель сам іде на урок і відчуває, що він не задоволений саме даною поезією. Може взагалі не зовсім так, розділяти погляди. Ми ж будемо реалістами, не всі ж можуть розділяти. Звичайно, не всі повинні, Не всі повинні. Всі погляди Шевченка там у нього. По-перше, в нього погляди змінювалися протягом життя, тому всі одночасно розділяти і де-факто не виходить. Мені здається, що не забагато Шевченка в школі. Це моя особиста думка. Повторюсь в тому, що розраховано те, що на кожну вікову категорію є свій Шевченко. Але, безперечно, важливим є те, як вчитель подасть його. Щоразу іншого, щоразу цікавого. І від того, мені здається, учні будуть захопленням вивчати його творчість, дізнаватися щось нове. І ось цікаві факти, які є маловідомі про Шевченка, вони теж є такою методикою, можливо, чи тим, що зацікавить учнів до вивчення творчості і біографії Тараса Григоровича. От Наталія Володимирівна сказала за людей, які закінчують після школи, школу закінчують, і після цього також можуть повертатися, часто повертаються до Шевченка, чи до як до постаті, чи то як до творця. І що би, на вашу думку, мали громадяни України знати про Шевченка? Ну от що основного? Є щось таке, щоб було в свідомості громадян України, на вашу думку, потрібно було, щоб було в свідомості громадян стосовно Шевченка? От якісь, можливо, тези, чи якісь думки, чи якісь такі пам'ятки, які би от правильно висвітлювали Шевченка, чи якось конкретизували його, всього Шевченка знати
навряд чи вийде. А от щоб от такого громадяни, можливо. Ну, що найперше, от якісь, можливо, ну, в радянський час, та, ми знаємо, що подавали, звичайно, як революціонера, так, відповідно. От, тобто десь на цьому будувалися такі підходи. Да, а які от підходи до розуміння Шевченка нині? Соціально-психологічний підхід, соціально-психологічний підхід, да, от які ще от можна було би застосовувати, ну, по відношенню до Шевченка чи то в школі, ну і загалом після школи? Я би почала відповідати на це питання так, що я вважаю, що для кожної людини Шевченко свій. І ось я не можу там узагальнено називати якісь речі, які ми всі повинні знати стосовно Шевченка. Але я би тут ключовим поставила питання, що знати, взагалі знати, хто такий Шевченко. Я ось розповідала на одному із своїх уроків учням історію, коли я мандрувала Європою, і ось коли екскурсовод був українцем за походженням, і коли він дізнався, що група з України, перше, що він попросив, розкажіть, будь ласка, прочитайте поезію Шевченка. Він запитав це у групи, яка була із 30 чоловік. Де це було? Це було в Австрії, в Відені. Я вам скажу, це не тільки там. Як тільки трапляється екскурсовод, більшість екскурсоводів – це вихідці з Росії, там, з Білорусі, а ось де тільки трапляється українець, як правило, просять читати Шевченка. І розповідають, настільки цінять Шевченка в їхній країні. Ось цей випадок, що я вам розповідаю, що мене вразило із 30 молодих людей нашої держави, жоден не зміг процитувати хоча не схотів, можливо. Ну, можливо, не схотів. Але я тоді відповіла собі на питання, чи добре ми знаємо Шевченка? Для мене стало, що саме ми виховуємо патріотизм. І в цьому і полягає саме патріотична нота, що ми повинні знати своїх патріотів. Ми повинні знати представників нашої нації, яких знають в інших країнах. Не даремно ми пам'ятаємо, стільки пам'ятників стоїть Шевченкові по всьому світу. Його цінують і цінують за щось. Тому ми, перш за все, повинні його осягнути і для себе відкрити, і дати відповідь собі на питання, хто він є, і дотягнутися до нього. Ось саме я вважаю так. А вже, що саме повинні про нього знати, це вже наш внутрішній світ відповість. Що він зробив для нації, що він залишив. Чим для мене близький, наприклад? Це ж такі питання, які може ставити собі кожна людина. Кожна людина, починаючи з дитинства. І чому саме з малку ну, майже всі громадяни України, якщо вони вважають себе такими, вони впізнають самого маличку постать Шевченка, правда? А, мабуть, тому, що родина займається ось таким патріотичним вихованням своїх дітей, починаючи, мабуть, ще ось з трирічного, чотирирічного віку, коли дитина вже здатна запам'ятати того, хто є героєм, можливо, в державі, героєм національним і патріотичним. Тому, звичайно, всі ось ці крилаті вислови, які є майже в кожному вірші Кобзаря Шевченкому, вони мають бути у свідомості українця для того, щоб він принаймні поважав себе як українця. Можна ще сказати, що починаючи із першої поезії Шевченка «Причина» і закінчуючи останньою «Зійшлись, побрались, поєднались», він ставив одне питання і прагнув осягнути і зрозуміти, хто винен, у чому причина, бо починав він із причини, що в світі існує зло. Це одвічне питання, і Шевченко намагається поговорити з Всевишнім,
поговорити з собою і поговорити з нами, щоб відповісти саме на це питання. Де коріння зла, як перебороти, як відродити, як знайти відповідь, щоб не зло поборювало зло, а те, чому вчить новий заповіт. І саме Шевченко дає відповідь нам на ці питання. Спробуємо давати відповіді на запитання і ставте, будь ласка, собі так подумки запитання, шановні слухачі, глядачі. Отже, ми продовжуємо Шевченко для наших сучасників. Мої гості Наталія Володимирівна Чеботарьова, учитель української мови та літератури, навчально-виховного об'єднання номер 18. Тамара Анатоліївна Васильєва, учитель української мови та літератури, навчально-виховного об'єднання номер 18. Софія Переверзія, учениця 7 класу цього навчального закладу, переможниця всеукраїнського мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Ми продовжуємо. Коли ми говоримо про Шевченка, то слід чітко розуміти, що він не тільки письменник, і багато ще хто, ну, зокрема, художник. І, мабуть, доречно і на уроках образотворчого мистецтва розглядати твори майстра. От вам міжпредметні зв'язки, правда? Це ж не ново і на уроках музики і так далі. Це ж також способи побачити його з різних сторін. І з різних іпостасей. Це також, я думаю, важливо. Я думаю, це питання можна поставити до Софії, оскільки вона у нас є талановитою не тільки в написанні творів, але вона дуже гарно малює. І однією з її мрії це є бути художницею, займатися цим професійно, так, по-справжньому. А я думаю, що Софія зможе дати відповідь на це питання, чи можна використовувати художні твори Шевченка на уроках образотворчого мистецтва. Софії? Ну, я думаю, що так. Декілька картин його я бачила, мені вони дуже сподобались. Він справді дуже талановитий художник, і мені б хотілося хоч трохи бути в цьому на нього схожою. На уроках образотворчого мистецтва до дня народження Тараса Шевченка ми завжди малюємо пейзажі до його творів. Це через силу чи ні, в цьому році? Ні, також чи за власним, наче також за бажанням внутрішнім? Ні, ну бажаючи тільки, пропозиція від вчителя, але ті, хто дійсно хочуть до цього долучитися, це роблять, мабуть, майстерниці. А потім найкращі малюнки будуть виставлені саме ось на цьому нашому літературному салоні. Літератур... Так, ну дійсно, літературному салоні. Тобто ти також поєднуєш собі і літературний постась, так? От той мовно-літературний конкурс, він на чому полягав? Декламація творів? Ні, ми... Нам давалося завдання написати тему, твір, написати, і нам давалося час, і ми писали твір. Потім, ну, здавали його, і в кого кращий твір, переможець. Угу. Ну, тобто це ось творча робота. Це мовно-літературний конкурс. Красне письменство і художнє, образотворче мистецтво, власне, також, да, поєднається. Здорово. Ви говорили, да, до речі, за салон згадали, так? На ньому зупинимося. От спершу, можливо, дамо собі відповідь на запитання, якими стереотипами, що досі ми сприймаємо Шевченка, ми маємо на увазі суспільство в цілому, і чим це, можливо, недобре, чим це загрожує? От міфи, стереотипи, легенди і правда. Як би ви от в цих категоріях розкривали Шевченка? Ну, перший стереотип, чомусь він, всі про це говоримо, що ми вже не повинні сприймати Шевченка в образі, вибачте, діда. Що я так говорю, тому що, пам'ятаєте, завжди висіли його портрети, а ми знаємо з його біографії, що пішов він з життя дуже зарано, йому було 47 років. Вибачте, чоловіку 47 років, це, як на мене, чоловік ще в розквіті сил. Звичайно, ми не будемо забувати життя, те, що за 10 яке років купа хвороб, заслання, фізичний стан, бажав кращого, звичайно. Але все одно,
перший стереотип, щоб мені хотілося, щоб в уяві, коли слово було Шевченко, отой його автопортрет, де він молодий, красивий чоловік. Ось саме зовнішнє сприйняття, воно також дуже важливе. Один із стереотипів. Ще продовжу далі. Давайте ви, Тамара Анатольовна. Теж хочеться бачити його новим в тому плані, щоб прочитання було по-іншому. Кожне прочитання твору Шевченка, воно є іншим. Іншим в тому плані, що Взагалі, от, чи варто поширювати міфи про Шевченка? Чи треба до правди докопуватися? Ну, от, чи плекати легенди, які, до речі, витворював сам майстер навколо своєї персони? Чи об'єктивно розглядати особистість українського генія? Ну, скажімо, що так, приклад, у Літньому саду, так звана зустріч із Шевченком, якої за нинішніми доказами і не було, в принципі. Ну, або не було точно такої, якою описано в автобіографії, тому що автобіографія – то все-таки назва, але публічний журнал великою мірою – то. Ну, от багато що витворював Шевченко навколо себе певні легенди складав. Може свідомо, може не свідомо. І як тут, легенди варто лишати чи відокремлювати міфолегенди певні від історичної правди? Зрозуміло, що ми Шевченка повинні сприймати перш за все як людину. А ми всі знаємо, що людина має різні сторони життя. І радянська ідеологія багато чого відкинула, і в біографії Шевченка створили такий, скажімо, класичну подачу її біографії. Зараз уже дослідники його творчості сучасні, вони віднаходять, вони відшукують, вони досліджують і показують нам Шевченка не того, яким ми звикли його сприймати. Чи готові ми до цього і чи готовий сучасний учень сприймати саме Шевченка іншого? Це вже інша справа. Але я вважаю, що ми повинні знати про нього все. І те, що він приховував? І те, що він, можливо, приховував, звичайно. Інша справа, чи маємо ми право це на уроках озвучувати дітям. Але все одно це підбір певний. Давайте ми ж підбираємо твори на уроки відповідно до віку. Тобто, давайте пригадаємо. Я завжди, коли розповідала дітям про Шевченка і їхню першу зустріч із Карлом Брюловим, і перше, що він сказав, що не лакейська фізіономія у нього, не простолюдин він. Я собі давала відповідь так, і дітям розповідала, що почекайте, так, він від народження кріпак, але у дяка він там був, але все своє дитинство він провів у родині пана Енгельгарда. Ми знаємо на той час, ким була ця родина, ми знаємо традиції цієї родини, і Шевченко виховувався саме на родині пана. Він читав літературу. І ось саме перечитавши всю цю літературу, саме я собі відповідала, що те, що мав Шевченко у свої 20 років, це те все, що він плекав руками, спілкуючись саме у колі аристократії. Але сучасні, я зрозуміла, що ви мали на увазі, коли говорили про ці сучасні дослідники зараз спробують нас переконати взагалі про походження Шевченка, про генетику його, що вона далеко не кріпацька. Я деякою мірою погоджуюсь з ними і, як для себе, думаю, що має місце саме те, ви розумієте, про що я говорю? Таємниця генія Шевченка, наприклад. Так, таємниця генія Шевченка там прямо про це заявляють, тому я погоджуюсь з тим. Або ж таки він настільки помазаний Богом, як то кажуть, тому що геніальність його проявлялася в усьому.
за що він не брався. Тому, скажімо, і тут стереотипи ми ламаємо. До речі, за певні неточності в його автобіографії і наш край. От згадує Шевченко, зрозуміло, наш край і, зокрема, місто у повісті «Наймичка» відомий. Так. І от процитую те, що... 13 років. Він пише. Це він пише, що за 13 літ. От він пише, давай. За своєї найніжнішої молодості, у тоді мені 13 літ було, чумукував я з небіжчиком батьком. Виїжджали ми з Гуляйполя, я сидів на возі і дивився на не на Новомиргород, що в балці над Тикичем лежить, а на степ, що далі за Тикичем простягся, і так далі. Ну, він пише 13 літ, і тут низка запитань, власне, тут навіть за новими версіями цього в цей час не могло бути, ну, нагадаємо, 9 березня, за новим стилем 14-го року народився, мати померла за нинішнім стилем 1 вересня 23-го, а батько навесні 25-го року. Тобто Шевченкові тоді виповнилося 11 років. 11? У 25-му році, там, кінець березня, нинішній стиль, це початок квітня, батько не стало. Відповідно, з батьком 13 років ніяк не міг чумакувати, в принципі, за будь-якими з відомих поширених версій. Ну, тобто деякі є навмисні чи ненавмисні. Ну, це автобіографію, звичайно, він писав уже аж значно-значно пізніше. І повість «Наймичка» також, яка датована 44-м роком. Тобто, але ми знаємо, дослідники що... чітко говорять, що це було під час заслання. Це в Новопетрівському. Логічно, в зв'язку з тим, що заслання не можна було все те малювати, хоча він багато це обходив. Але на всяк випадок він, щоб не ризикувати, поставив час дату ще, іншу. Коли був вільним, коли ще був не... притягнутим за участь в Кривомафоїдському братстві, ну, власне, за його тексти не притягнутий. Тому ну, таких неточностей з приводу його біографічних елементів і зв'язку з нашим краєм, тому що швидше за все якраз дослідники говорять, що він дійсно чумукував з батьком і дійсно їхав і бачив наше місто тодішнє Єлисавет, як він називав, а де Єлисавет, і батько мені відповідав. Але це було, очевидно, раніше, близько 10 років йому тоді було. Ну, це ж також наша історія краю перетинається з історією Шевченка, ну і загалом із баченням того часної дійсності. Ви знаєте, ми, я так думаю, ми йому пробачаємо саме оці історичні факти. Цифри, так скажімо, цифри, так, можливо. А ми форму сприймаємо. Ну, захотів він так написати. І я думаю, що для нього неважливі були... І він увагу не зосереджував саме на цьому, як на мене. Тому я для себе відмітила цю неточність, але не увагу свою не зосереджувала саме на цьому і дітям цього не говорила на уроках. А ми зосереджуємо нашу увагу про те, що недалеко, невдовзі, 14 березня у... У вашій школі, у вашій оселі буде приймати, ваша оселя освітня прийматиме черговий просвітницький, культурний, по-різному можна називати, захід, який став вже називатися літературним салоном. Так? До цього був літературний салон присвячений Євгенові Маланюку, Арсенію Тарковському, нещодавно Юрію Яновському і тепер Тарасові Шевченку. Так? Як це буде? Що це буде? Як ви готуєтеся? Ну, слід зазначити, що саме літературні салони започаткував метод-центр. Центр методичної та соціально-психологічної служби управління освіти міської ради міста Кропивницького. Так от, власне, започаткував. Тому, да, завдячуємо центру. Так, і це вже стало традицією такою своєрідною в нашому місті. І зараз ми вже називаємо цей захід «Театралізоване свято», оскільки спочатку був відбірковий етап, коли школи всі бажаючі взяти участь у цьому були запрошені до нашого закладу і показували свою театралізовану виставу. Членами журі були народна артистка, так? Театру Кропивницького. Стосовно народної не можу точно говорити. Це коли було? Це було... До ювілею якого?
Ні, відбірковий етап. Відбірковий – це зараз. Це зараз відбувається. Тиждень тому, так. Інна Дорошенко. Інна Дорошенко, так. Ми не знаємо всі її театральні заслуги, реалі, тому так, не можемо на салон дізнаємося. Можемо помолитися, так. І вона вже своїм таким професійним взором відібрали кращі постановки. І вже ось 14 березня це буде таке своєрідний такий, я вважаю, великий мистецький захід, в якому вихованці шкіл продемонструють своє бачення і розуміння твору, певного твору, ними обраного Тараса Григоровича Шевченка. Серед таких творів це, звичайно, відома Катерина, це і Русалка, це і Причина, якщо говорити про баладу. Звичайно, це будуть і усі твори такі досить відомі. І побачимо ми дітей не тільки їх прочитання віршів, але і побачимо їх як акторів. І це все настільки тісно пов'язано, що знайти ось грань чогось просто неможливо. Ми будемо раді бачити всіх гостей, бажаючих на нашому святі. І тут ще слід, я думаю, додати те, що саме от розпочалися ці літературні салони, і це ніби повернення з минулого. Ви ж пам'ятаєте, як Шевченко полюбив саме ці літературні салони і саме із цих літературних салонів? Шалений успіх мав. І після заслання мав шалений успіх. Звичайно, в Петербурзі, коли там... саме всі відомі митці, вони там знаходилися і там починали, там джерела їхні творчості були. І саме, можна назвати, їхні творчі лабораторії були на цих салонах. І ось в нашому місті розпочали ці салони. А святкування шевченківських днів завжди було. І завжди мало різні форми проведення. Це були і «Голос Кобзаря», і конкурси на краще прочитання. І ось саме вирішили святкування шевченківських днів зробити новою формою, саме так, як літературні салони проводяться. Це нове. Це щось оригінальне. Ви розумієте, там атмосфера створюється саме літературного салону. Це те, що я згадав, мабуть, 2 роки тому. Оце звичайно. Те, що... 2 роки тому. Да, і ось уже знову таки, скажімо так, Шевченко повертає до себе вже як повноцінному літературному салону. Прогресивні люди нашого міста, вони вже бажають саме святкувати так, в новому форматі, в цьому літературному салоні. Тому хочеться вірити, що залученням саме до цього свята все місто, тому що бажаючих шкіл було надзвичайно багато, і був відбір, і ось саме найкращі потраплять 14 березня на фінал, де вони будуть театралізовано представляти своє бачення Шевченка. Там різні форми. Є і прочитання, і театралізоване, є і поєднання з сучасним. Є просто хореографічна постановка або виконання твору Шевченка, скажімо, «Зори моя вечірня», як симфонія на музику Бетховена. Тому ось це дуже цікаво. Так, різні стилі і все це. Ми вже відкриваємо секрети, бо ми бачимо, що Шевченком. І захід, значить, в школі, в навчальному виховному об'єднанні номер 18 розташованому. Як по знайти? Вулиці міста, вулиця Конєва, так? Так, Конєва. Ну гаразд, будемо тоді дивитися, де саме місце знаходження школи номер 18 буде також однією з таємниць, подібно до таємниць самого Шевченка. Софія, як ви обирали і який обрали твір під час до літературного салону? Ну, я обрала його вірш «Думка». Ну, яка? Там же ж не видна. Яка саме? Тече вода в синє море та не витікає. Ми вже в 6 класі проходили цей твір, і тоді цей вірш мене чимось
вразив. Вразив долею козака, як він над нещасною його долею. І, не знаю, мені чомусь захотілося прочитати саме цей твір. Отже, далі про Шевченка будемо не тільки говорити, не тільки чути, пізнавати його будемо саме на літературному салоні, який от можна проанонсувати, відбудеться 14 березня, так, в навчальному ходному об'єднанні номер 18. І цей салон також, от, як я зрозумів, має певні свої особливості. От, не тільки тому, що присвячений знову Кобзареві, так, знову тому, що 2 роки тому, от фактично був, говорить про запуск від салонів, так? От певні є особливості. Чим ще, можливо, от, будете радувати на салоні? Значить, поєднання музики, поєднання от, Бетховена, музику Бетховена, так, симфонія буде звучати в результаті, так? Ще такі заходи, от, тобто поєднання, так? Тобто постійно Шевченко може поєднуватися з різними іншими видами мистецтва. Це також буде застосовано на літературному салонові. Так? Так. Отже, салон літературний 14 числа. І на ньому можуть вже взяти участь тільки ті, які відібрані, але прийти і переглянути. В якості гостей ми запрошуємо всіх бажаючих, хто хоче зануритися в атмосферу свята, в атмосферу святкування роковин Шевченка, почути його, побачити іншим. Тому ми будемо раді бачити гостей на нашому закладі. На 214-й річниці від народження. Дякую вам за розмову. Нагадую, що ви слухали та дивилися програму «Радіо Майдан». Тема сьогоднішньої передачі – «Шевченко для наших сучасників». Мої гості – Наталія Володимирівна Чеботарьова, учитель української мови та літератури навчальне входного об'єднання номер 18, Тамара Анатоліївна Васильєва, учитель української мови та літератури цього навчального закладу, Софія Переверзєва, учениця 7 класу, переможниця літературного конкурсу імені Шевченка і учасниця цього найближчого літературного салону. У студії працював журналіст Василь Левицький. До зустрічі!